Ви помітили, чим наші чиновники відрізняються від чиновників нашого ворога? Я не спостерігаю за їхніми медійними ресурсами, бо я точно знаю, що вони такі ж самі маніпулятори і ідеологи, як і наші великі засоби масової інформації. І це нормально. Під час війни засоби масової інформації використовуються для того, щоб побудувати картинку. Але одна справа, коли цю картинку є з чого будувати, а інша справа, коли цю картинку будувати все складніше і складніше і складніше. Адже розповідями не нагодуєш, розповідями не забезпечиш армію, розповідями не втамуєш бажання народу на справедливе суспільство. Без корупції, без хабарів, без мародерства, без зневаги до людей, без відсутності свободи у людей. І сьогодні, коли я порівнюю, то я бачу, що багато наших чиновників дуже багато говорять, але, на жаль, дуже мало роблять. Ми неодноразово чули про те, якою технікою буде споряджена наша армія. Що це буде високоточна, її буде багато, і вона надходить звідусіль. А потім виявляється, що у нас банально немає чим прикрити навіть найбільші міста України, навіть обласні центри. Сьогодні Путін виступив з якимсь там зверненням чи просто дав інтерв'ю і заявив наступне. Я зачитаю. У поточному році випуск безпілотників планується збільшити в рази. У поточному році, не в наступному, не через 5 років, в поточному. Ну, а якщо сказати точніше, практично в 10 разів. Розширюється лінійка безпілотних систем і створюються безекіпажні катери. Ключове завдання – виробляти щороку лінійку повітряних безпілотних апаратів – максимально швидко налагодити серійне виробництво такої перспективної техніки. Цю заяву поширили наші канали. Я ще раз повторюю, я не дивлюсь нічого, що стосується засобів масової інформації там, за Порєбриком. Але ви дайте собі відповідь. Ви вірите в те, що вони там дійсно можуть в 10 разів збільшити кількість безпілотних літальних апаратів? Ну, якщо не в 10, то в 5. Ви давно спілкувалися з нашими військовими, які говорять про те, що на передовій все жужжить в дронах. Там є наші дрони, але там дуже багато якраз не наших дронів. І поки наші чиновники дуже багато говорять, дуже багато сил прикладають до того, щоб витягнути українців із-за кордону, дуже багато сил прикладають до того, як би обкласти нас податками, як би нас налякати, як би заборонити телеграм, як би перейменувати вулиці і так далі. Там, тихенько, спокійно, методично створюють пристрої, які потім будуть у нас над головами летіти нас вбивати. І ось в цих умовах чиновники наші розповідають про те, що вони продовжують бути за війну. Я повторюю питання до них в першу чергу, а в другу чергу до вас, шановні громадяни України. От ті, хто за війну, вони розуміють, чим це може закінчитись для України, для громадян України, для військових, які там на передовій, і на яких перших полетить оце все. А це цифра, якщо повірити цифрі в 10 разів більше, то це цифра порядка 1,4 мільйона дронів вже в цьому році. Не будемо вірити Путіну, звісно. Давайте не в 10, а в 5 разів. Тоді ця цифра порядка 700-800 тисяч дронів. І це нові дрони. І ми вже знаємо і чули неодноразово, що ворог вже експериментально запускав по нас якісь дуже дивні і незвичайні літальні апарати.
Те, що там вони співпрацюють і з Китаєм, і з Іраном, і з КНДР, і з Індією, і, ймовірно, з дуже багатьма іншими державами, а частково ми бачили навіть співпрацю в частині техніки і з Францією, і з Сполученими Штатами Америки, і з Німеччиною, напевно, ні для кого не секрет. І це дає їм можливість і право, а також ресурси, а також ті кошти, які платять всі країни, включно з країнами Європейського Союзу за енергоносії, все це в сукупності дає їм можливість розробляти техніку для війни. І отут іще раз я запитую, тільки тепер у вас, шановні громадяни, вперше, найперше, а потім уже в чиновників, ви розумієте, чим це може все завершитись? Чиновники наші не розуміють, тому що для них війна – це, звісно, кошти, вплив, влада. Для них це можливість бути там, де вони є зараз. Для них це можливість бути заброньованими, для них це можливість управляти ресурсами, для них це можливість бути і розпоряджатися нашими життями. Самі вони не воюють. Самі вони в безпечних місцях. У них є укриття, ми чули це. Навіть від топ-лідерів і їх дружин. У них все є для того, щоб вижити і потім після війни жити добре. Подивіться відео, на яких наші військові, які списані, але не відпущені з армії, отримують мізерні кошти. Подивіться на те, як інколи родичі загиблих просять, вмовляють. Пишуть петиції для того, щоб присвоїли героя України. Поцікавтесь у людей, які отримали сповіщення про те, що пропав безвісти, а насправді це загинув в 99 випадках зі 100. Але ці люди не можуть нічого ні довести, ні спростувати, ні отримати відповідну матеріальну допомогу, шану за сина, за доньку. Ніхто не пропонує здатись, ніхто не пропонує капітулювати. Я пропоную владі визначитись із тим, які у нас є ресурси. Визначитись із тим, яка у нас перспектива з цими ресурсами, не втрачати території. Адже втрата територій – це злочин. Ми це знаємо. І наші топ-чиновники про це говорять. Які у нас можливості для захисту наших міст? Адже втрата людей – це злочин, і це написано в усіх документах, включно з Конституцією. І тут ми стоїмо перед складним питанням. Продовжувати війну – це злочин чи ні? Зупинити війну – це злочин чи ні? Складні питання. Складні питання, але ми громадяни, не можемо на них відповісти, адже ми не володіємо даними. А наші чиновники дані, напевне, мають, але до цих даних доплітають іще свої фантазії, віру, бажання, бажання бути там, де вони є. Адже це так чудово – бути в центрі подій. Тільки цей центр подій був у 2022 році. Нині фокус змістився. Що країни Європи? Що Америка, що інші країни втомились від того, що відбувається у нас. Вони все, що могли витягнути з цієї війни, вже витягли. Нічого в подальшому для них суттєво не зміниться. Суттєво змінюється тільки для нас. Бо кожен день – це чиєсь життя. Кожен день – це шматочки нашої території. І поки що я не бачу військового шляху, повертати ці території військовим шляхом. Поки що немає умов, які б могли гарантувати, що це дійсно станеться. У будь-якому випадку, будь-які спроби повернути щось військовим шляхом, звісно, що будуть спричиняти зворотню відповідь. У ворога є чим воювати. Ворог накопичив і без зупинки війни. Це контраргумент просто абсолютно неспростовний тим людям, які 2,5 роки кричали,
що ні, нічого зупиняти не можна, ворог накопичить і знову нападе. Ворог накопичив і під час війни. Не знаю, можливо, там менше корупції, можливо, там більше контролю, можливо, там більш відповідальні чиновники перед головним, якого бояться. Можливо, в нас не бояться чиновники. У нас люди бояться чиновників, а чиновники не бояться нікого. Можливо. Можливо, там просто більше ресурсів, що вистачає і на пограбунок власної країни, там у них, але вистачає і на розробку всіх інших технологій і на виробництво. Все можливо. Я не знаю. Я не бував в Російській Федерації. Я не танцював там, я там не співав, я людей там слабо знаю. Але той, хто управляє, і ті, хто управляють, явно знають структуру і спосіб життя і мислення очільників Кремля. І вони мають всі ці за і проти скласти і відповісти на складне питання, що є більшим злочином – зупинка війни чи її продовження. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.